Всім вітання. Знаєте, коли так юрист завершує день, це дивно, тому що всім вже хочеться додому і сидіти слухати юристів якось складно. І не знаю, дуже дякую, що ви тут зібралися. У вас, напевне, там юридичне серце, юридична душа, і ви просто, не знаю, майбутні адвокати і заслужені юристи України. Сьогодні ми будемо говорити про тенденції на юридичному ринку, зокрема в сфері блокчейну. І для того, щоб нам оце все почати, я якось не практикую там представлятися і так далі, але була одна конфа, це навіть не конфа, це воркшоп, де мені довелось там 2 години спічити, і потім в кінці одне єдине питання було: а ти хто такий? Я партнер-співзасновник компанії Amigo Partners. У нас офіси у Львові, Талліні, в Естонії та в Києві. Наша ключова спеціалізація – це TMT. Це технології, медіа та телекомунікації. І, зокрема, в рамках технологій ми займаємось блокчейном. І займались ним ще в 2016 році і продовжуємо займатися досі, коли там багато хто після довгої зими це все припинив. Тому поїхали якби до нашої розмови і до наших трендів. Трошки ретроспективи. Якщо ви пригадаєте, 2008-2014 рік в Україні в сфері блокчейну це було що? Нічого. Це були психі-одіночки, які там подумали, що вони в темі, і почали цим всім займатися. І водночас... Восьмий було в січні 2009 року, він запрацював, а до того було написано white paper біткоїна. Да. Тобто з 8 до 14. І цей період, це були ентузіасти, це були одиниці, які почали розвивати цю сферу. Далі 2015 рік. Чим він важливий? Ефір. Це назвемо це так. Це ключове. Ефір – це можливість робити смарт-контракти. 2016-2017, там чомусь не видно, це період хайпу, ICO, коли робили непонятно що, але робили це впевнено. Період оцього хайпу він привів до того, що розпочались отакі десь штучки. Типу оцього, да? Звичайна собі ситуація, туди-сюди, і тут такі, оп. Знаєте, як це називається? Це типовий український обшук. В кого був обшук в житті? Дві людини. А, до речі, не слава Богу. Знаєте чому? Тому що обшук – це є ознака успіху. Да? Але це насправді так. Дивіться, коли до вас можуть прийти з обшуком? Да? Це коли ви робите якусь таку дичайшу, там, не знаю, продаєте наркоту під видом там поштових марок. Да? Тоді до вас можуть прийти з обшуком. Це коли ви там мочите людей направо-наліво, тоді можуть прийти з обшуком. І третій варіант – це коли ви стаєте відомими, про вас починають говорити, ви на слуху, тоді до вас можуть прийти з обшуком. І знаєте, там вже коли приходять з обшуком, то там статистика показує, що в кожній компанії як мінімум один дебіл. Воно насправді так є. І оцей період обшуків, він десь означав, що крипта, блокчейн і всі супутні технології, вони десь вийшли в Україні в топ. Саме тоді з'явились перші там спроби написати закон, перші спроби зарегулювати і так далі. І потім настав 18-й рік. 18-й рік – це
початок довгої зими, да? Да. До речі, зовсім нещодавно колеги з Legal Notes запиляли прикольний матеріал, де вони порівнюють блокчейн з «Грою престолів». Там, це насправді цікаво, погляньте, да. От, це круто. І зараз ми маємо що після 2018 року? Так, 7 тисяч плюс. Було 8, впало до 7. Такої. Ну, да, але це вже краще. Тому що, знаєте, по чому я суджу? По тому, що в мене в ленті в Фейсбуці з'являється кожного тижня плюс 20 івентів по крипті. Це означає, що знову йде активізація, і це все круто. От. Для чого ми таку провели ретроспективу? Тому що саме на основі тої історичної такої довідки ми зможемо сформувати тренди юридичного регулювання і подивитись, що тут до чого. Да. Взагалі, от якщо ми беремо блокчейн, да, то в юридичному сенсі я собі його розділяю на такі от аспекти. Перше – це криптовалюти. Да, це типу, ну, те, що хайпове, те, що найбільш популярне. Друге – це токени. Тут ми поговоримо трошки далі про токенізацію активів і взагалі про розвиток токену як інструменту. Третє – це фандрейзинг. Фандрейзинг – це ICO, CTO, IEO і так далі, і так далі. Можна це все будувати. І нарешті четверте – це, власне, технологія блокчейн, яка застосовується там, в бізнесі чи в державному управлінні. До речі, хто чув про дуже класне застосування технології блокчейн InBev'ом? Це виробники пива. Знаєте, що вони запустили? Вони запустили таку штуку, типу, ти вносиш свої дані з водійського посвідчення в аплікуху, і коли ти приходиш в магазин і купуєш пиво, тобі не треба показувати водійське посвідчення, ти автоматично через телефон синхронізуєшся і автоматично купуєш пиво. І це підтверджує, що тобі там є та кількість років, з досягнення якої можна купити алкоголь. Свою ідентичність? Да. Тобто блокують права? Тобто блокують? Ну, це круто. Надо узнати. Ну, крипта. Регулювання в крипті у нас це не ноу-хау, да? Є чорне, біле і сіре. Да? Чорне – це там, де регулюють, забороняють, біле – там, де регулюють, дозволяють, сіре – це Україна і т.п. Де, типу, можна використовувати, але це непонятно що. Вот. Ну, прийти не прийти, але коли в тебе бізнес використовує крипту, то, в принципі, в Україні треба подумати, а що тут скаже податкова і коли вона це скаже. Є універсальне рішення Байкомат, який... Не заперечую, так. Да. І саме коли ми говоримо про крипту, ми говоримо про спроби регулювання законодавчого, які десь провалилися, десь не провалилися. Про це далі поговоримо. Токен. Коли ми говоримо про токени, це також є суб'єкт, об'єкт до регулювання. Зокрема, в тих законодавчих актах, які писали в Україні, десь визначали токен, десь не визначали токен, але за загальним правилом позиціонували токен – це загальне, крипта – це спеціальне. Чи це правильно, чи неправильно, це дискусія, яка досі не дійшла до свого логічного завершення. І коли ми говоримо про токени, ми говоримо про токенізацію активів. Зокрема, операції з нерухомістю і токенізація саме прав на таку нерухомість є зараз доволі затребуваною і запитуваною. Ну, до нас, як до юристів, часто звертаються з проханням взагалі пояснити їм,
як можна використати такий інструмент і взагалі в якій юрисдикції можна створити там спільне підприємство для того, щоб оперувати нерухомістю з використанням токенів. Тепер фандрейзинг. Тут ми в фандрейзингу якраз було найбільше хайпу. Тут були ICO-шки, потім CTO-шки, потім IEO-шки. Да? ICO, CTO – це взагалі дурня. Ну, тому що, коли, знаєте, був період ICO, ми так розділяли токен на utility, на security. Да? Ну, хотіли, але коли стартапери без жодного структурування бізнесу збирали 10 мільйонів баксів, да, і після того свої залягали на дно в брюги, то після того трошки до utility токенів почали ставитись з підозрою. А взагалі та вся штука почалась з ситуації з DAO, да, коли американський SEC подумав, що вони можуть вообще хайпанути на весь ринок, зарегулювати цю всю сферу і послати далеко-далеко всі ці utility токени. І, власне, ота позиція SEC, вона призвела до того, що ICO-шки почали зарегульовуватись в окремих юрисдикціях. В окремих юрисдикціях почали ставити до них додаткові вимоги, KYC, почали ставити вимоги про забезпечення токен-сейлу і так далі. От. Але крахом ICO це стала довга зима. Да? Після того CTO. CTO – це теж ICO, просто це security. Це зараз ми називаємо період CTO, серйозного ICO. Типа IPO, но CTO. От. IEO – це що таке? Це коли почали розуміти, що мені треба як стартапу зафандрейзити якусь суму, але у мене немає стартового капіталу, щоб собі замутити нормальне CTO. У мене немає коштів на нормальну структуризацію бізнесу, у мене немає коштів на оплату тих же юристів, у мене немає коштів там, на підготовку інших документів. Що ж мені робити? Треба домовитись з біржею і запиляти IEO. І на основі тих питань почали запускати на біржі IEO-шки. Що таке IEO-шка? Це теж ICO, але коли у вас є посередник біржа. Тобто вам не треба структурувати бізнес, вам не треба підтверджувати, що ви серйозний власник бізнесу, серйозний стартапер. За вас це все робить біржа. Тобто біржа гарантує, що ваш токен там буде ліститись в неї ж. Так, зразу. І інвестор, який закидає вам денюжку, він розуміє, що цей токен буде ліквідний, бо він буде ліститись на цій біржі. От. Тому період IEO-шок, він десь трошки заміняє ICO в рамках стартаперів. Хоча, якщо у вас security токен, то IEO вам до дупи, блін, це більше utility інструмент. Коли у вас дійсно хороша ідея, і ви запускаєте security токени, CTO. Тут дуже цікава штука була б, але я не знаю, чому її з'їдає. Суть не в тому. Це рейтинг країн, юрисдикцій і проєктів ICO, CTO, IEO. Перше – це Штати, потім Великобританія, Сінгапур, Російська Федерація, Швейцарія, Естонія, Австралія, Гонконг, Кайманові острови, Гібралтар. Це відсотки від всього об'єму ICO-проєктів, CTO-проєктів, IEO-проєктів. А це зібрані кошти. Що ми бачимо, якщо аналізуємо відсотки? Да? Найбільше відсотків, майже 16 цих проєктів – це Штати. Здавалося б, да? СЕК, регулювання, кошти, але ж обираються Штати. Ті проєкти підняли 875 мільйонів доларів. Загалом. І тут в нас є ще одна цікава цифра. Ми беремо четвертий в списку Російська Федерація, 7% проєктів, але фандрейзинг 1 мільярд.
по сумі більше, ніж в Штатах з 16% всіх проєктів. І ми в компанії от пробували зрозуміти логіку. Чому тут 16%, чому там 10, 8, 7 і так далі. І накладали корпоративну структуру. Там, для прикладу, от в Штатах регулюється, не регулюється обіг криптовалют, блокчейн, скільки коштує створити компанію в Штатах, скільки будуть вартувати супутні послуги юристів, і за який строк цю компанію можна зробити, які будуть податки. І коли ми наклали цю всю розкладку, воно реально не дало там жодного обґрунтування об'єктивного. Тому що якщо брати податки, от є каймани, да? Майже 2,5%, 43 мільйони доларів. Каймани чим прикольні? Тому що там податок на будь-які операції нуль. Чому каймани там при нуль ставці податків не є отут на початку? Дві такі причини. Перше, каймани – це не серйозно. Друге, тому що створити компанію на кайманах, вам треба мінімум мати 50 тисяч доларів. Представництво – це технічні питання. Це не проблема. Але тут вам треба викласти 50 тисяч, тільки офіційних витрат вам треба заплатити юристам, і це все не серйозно. Да? Можна використати каймани для структурування, але це не буде тою холдинговою компанією, де ви будете проводити ICO, CTO чи там IEO. Да? Швейцарія тут просто хайповий момент, коли всі пішли в ЦУК, і в ЦУКу у нас був Віталька Бутерін з ефіром і так далі. Тобто тут по Швейцарії це виключно місце, оце 6,5% завдяки тій ком'юніті, яка була сформована в Швейцарії, і чіткій послідовній позиції в хайповий період розвитку ICO. Російська Федерація, чому 7%? Ну, тут, в принципі, думайте самі. От це. Да. Да. І чому такі суми? І хомячки, да. Да, це публічні ICO. Це ми говоримо про публічні токен сейли. От. І прошу. Да, це є актуальні дані. Тобто вчора я тільки витяг з. А, це за весь період існування криптовалют і ICO. Ну, окей. Там можуть бути структурування. Так, каймани. 43 мільйони на кайманах. Могли взагалі розкинути на дві юрисдикції. Або показали, так. От. І ми спробували накласти навіть регулювання на цю всю табличку. Тобто воно ж так само не пов'язане. Штати регулюються, в Великій Британії регулювання дуже м'яке, в Росії на довгий період часу взагалі було відсутнє, тільки робились спроби, Сінгапур було регулювання. Ну, тобто воно якось об'єктивно не відображало ситуацію. Тобто ми тут спускаємось до улюбленої фрази юристів, що юрисдикцію треба вибирати з огляду на ваш конкретний випадок, на вашу конкретну ситуацію. От. І смарт-контракти. Смарт-контракти, на мою думку, це одна з найбільших переваг, які нам дає технологія блокчейну.
І треба робити акцент саме на смарт-контракти. Хто там, знову ж таки, що там, не важливо. Технологія смарт-контрактів взагалі ще могла розвиватись з 94-го року, але активну фазу вона отримала, коли був запущений бутеріним ефір. От, і після того ми почали говорити про смарт-контракти і про, взагалі про якийсь ринок. Зараз смарт-контракти почали виходити в бізнес за межами там, ICO-проєктів, за межами фандрейзингу. Ми можемо говорити про використання смарт-контрактів при оренді там, нерухомості. Ми можемо говорити про смарт-контракти при поставці, але в чому тут проблема? Уявимо ситуацію, коли в нас є поставка якогось товару. Да? Смарт-контракт, як він буде виглядати? От є там одиниця товару, вона приїхала в якийсь пункт, автоматично за ту одиницю товару пішло зарахування коштів відправнику того товару. Це можна прописати в смарт-контракті, це можна реалізувати. Питання, як реалізувати перевірку по якості цього товару. Ми не можемо це реалізувати з використанням смарт-контракту. Чи ми не можемо зреалізувати там, з використанням смарт-контракту перевірку комплектності того товару. Да? Ми можемо реалізувати вчасно-невчасно і заплатити суму. Як варіант, я думав по какого-то оракула, де те ж саме, типа наших CSM, це центр стандартизації метрології. Угу. Понятно. То есть, как бы, это тоже в теории может быть выйти за рамки нового контракта. Да, я согласен. Это устройство, которое имеет собственный ключ. Да, то есть надо развивать смежные сферы, да? То есть недостаточно просто там смарт-контракт. Вот. Этот товар. И только потом идет команда в смарт-контракт. Там может быть RFID-метка, и она сканируется только после того, как он принят по качеству и по комплектности. Ну, вот таким образом это может происходить. А если покупатель? Я думаю, что мы сейчас можем выйти далеко за предметы. Ну, насправді, добросовісність, недобросовісність, це також дуже часто там застосовується в процесі обґрунтування того, що смарт-контракт недосконалий. Да? В який ми суд будемо звертатись, якщо порушиться смарт-контракт? Камон! Камон! Яке порушиться? Ну, смарт-контракт апріорі, він не має мати можливостей до порушення його умов. Да? Тому що це автоматичне виконання тої чи іншої операції. Прошу? Да, чи питання, як в смарт-контракті реалізувати оці штуки, типу, я даю свою беззастережну, безвідкличну згоду в здоровому розумі і так далі. Да? Зараз воно має сенс, як нам це загнати в смарт-контракт, для юристів це таємниця, але знову ж таки, для чого? Да? От, тому смарт-контракт – це перспективна штука. І з його регулюванням, до речі, проводиться дуже хороша робота, навіть в тій же Росії, з включенням смарт-контрактів в Цивільний кодекс Російської Федерації. І тепер про законодавство, яке в нас було в Україні. Як ви знаєте, в нас, чи може не знаєте, в Україні є 4 законопроекти, які покликані врегулювати криптовалюти і взагалі технологію блокчейну. В чому проблема цих законопроєктів? Проблема цих законопроєктів, що вони розглядають технологію виключно з позиції оподаткування. І
ключові розбіжності законопроєктів. Ми беремо законопроєкт Мушака, який, ну, на мою думку, є поки що найкращим, тому що до нього долучилось найбільше хороших гравців на ринку. Ми беремо законопроєкт Дерев'янка, який був запроєктований виключно під виборчу кампанію там, на президентські вибори. Ми беремо два перші законопроекти Рибалки і альтернативний законопроєкт до нього, які були в листопаді 17-го року закинуті в Раду. Всі вони що роблять? Дають визначення термінів і пропонують пільгову ставку на операції 5%, там, чи в Дерев'янка 0 до 25-го року, і якийсь перехідний період. Це все, що пропонують в нас ці законопроекти. Да, можуть ще записати, що операції там, майнінгу вони не ліцензуються, і все. Це тільки внесення змін в податковий кодекс. І допоки ми не будемо проєктувати ці норми з розумінням потреби використання смарт-контрактів, з розумінням потреби фандрейзингу через ICO, CTO і IEO, з розумінням використання технології блокчейн не тільки для розрахунків в криптовалютах, ми десь залишимось на тому рівні, на якому зараз є. Причому, що не на найгіршому рівні. Да, в нас криптовалюти, вони можуть спокійно існувати в правовому полі. І якщо обґрунтовувати, що таке криптовалюта, то це інше майно. Інше майно в нас є в Цивільному кодексі, по аналогії ми регулюємо. Все супер, все прикольно, вперед. Ну, жоден нормальний інвестор не дасть вам велику суму під українську товку, яка там проводить CTO. Тому що в нас немає регулювання, у нас немає стабільної судової системи, і в нас немає взагалі поки що чіткого уявлення, як куди рухатись. В період виборів, да, всі там приймали закони про блокчейн, вводили його в державне управління. Зараз ця вся тема затихла, але маємо надію, що при стрибку криптовалюти вона знову підніметься. От. Блокчейн як технологія – це, знову ж таки, проблемна штучка, особливо в Україні, тому що в Україні от з державного управління. Які ви знаєте приклади використання технології блокчейн в державних проєктах? Зараз реалізованих. Да. СЕТАМ. Кадастровий реєстр. Да. Який це блокчейн? Приватний, да. Що це означає? Ми не бачимо, що там діло. Да, тобто... Непонятно, да. Він є, і під це були там використані кошти Bitfury. Вот. Він є, і типу навіть в якомусь рейтингу Doing Business in Ukraine, да, ми можемо сказати, що у нас там використовується технологія блокчейн в реєстрах. Ну, насправді, це приватний блокчейн, і в СЕТАМі як це виглядає? Є окрема кімната під 15 комп'ютерів з одним комп'ютером-адміністратором. Все. Ну, типу, додана цінність блокчейну тут незрозуміла. І, да, ми можемо говорити про використання блокчейну при голосуванні. Це було б круто, но... Як це реалізувати, якщо той же СЕТАМ, той же кадастр отак реалізували? Тобто там має бути зовсім інший підхід. Чи ми можемо говорити, для прикладу, як в Естонії, використання нотаріальних послуг на блокчейні? Варіантів є багато, але всі вони зводяться в реалізацію. І я хочу закликати от всіх дійсно зрозуміти, що ця штука потрібна, але вона має бути зреалізована так, щоб дійсно отримати цінність технології блокчейн, а не просто для хайпу і для того, щоб поставити там собі галочку. От. Це наш традиційний заклик. От. Це ще один наш традиційний заклик.
запускайся. Не запускається. На ще традиційний заклик. О, запустився. Нехай проблеми та негоди не роблять у вам в житті погоди. Хай вам щастить. Це контакти. Дякую за увагу. Задавайте питання. Как вы видите возможным введение в юрисдикцию международных транзакций через блокчейн, особенно в случае с анонимными токенами? Я вважаю, такі речі такими, що можуть бути реалізованими, але коли ми говоримо про блокчейн, у нас зараз є вбивця блокчейну – це GDPR. І коли ми запускаємо ту чи іншу технологію, нам треба розуміти, що при неправильному структуруванні бізнесу ми можемо попасти під дію GDPR і під відповідні санкції. Да? Ми можемо попасти під 20 мільйонів штрафу, ми можемо попасти під 30 мільйонів штрафу і так далі. Тому нам треба бути уважно з GDPR і з KYC-процедурами. А взагалі, коли ми будемо реалізовувати ту технологію, нам також треба ще звертати увагу на БЕПСи і на вимоги по Substance. Зараз технологія блокчейн, вона от стикається тупо з такими обмежувачами з кожної сторони. Корпоративне структурування – Substance. Використання даних анонімних – GDPR і KYC. Тобто є багато чинників негативних. Але да, це може бути реалізовано і навіть реалізовується на базі Швейцарії. З UF якось, там абревіатура з трьох букв, типу utility, finance, що-то там. Я имею в виду, что если человек получает анонимный перевод с другой стороны, он не может подтвердить, откуда он получил эти деньги. Когда он их выводит через какой-то местный обменник, может ли это каким-то образом стать легально, особенно в случае, если это большая сумма, и к нему могут быть вопросы? Это и есть легально, но вопросы будут возникать. Но он не сможет доказать, откуда он получил эти деньги. Да. Можливо, кто-то взагалі випадково там ввів его ключ і перекинув цю суму. Да? Тут питання конкретної ситуації і доведення. Да? Бо коли ви отримаєте велику суму, незрозуміло звідки, готуйтесь, що до вас прийдуть банки і податкова. Просто треба пояснити буде. Але це легально. Ну, тобто я не бачу тут нічого поганого, якщо ви після операції сплатите податки. Подскажіть, будь ласка, як юрист юристу составляє смарт-контракт? Ну, то есть вы как бы приходят два юриста в один офис и составляют смарт-контракт. Вы видите ли это в будущем? Вот в чем в майбутньому я це бачу, але зараз це виглядає як? Зараз, якщо ми говоримо про двох контрагентів, це програміст, назвемо це так, програміст-юрист. Прийшли, зібрались з двох сторін той юриста не розуміє, той так само юриста не розуміє, і сторона сторону не розуміє. Ну, зараз воно таке от. Але якщо юристи будуть приділяти увагу вивченню програмування, що, до речі, зараз робиться, там, от минулого тижня в Києві був івент по введенню в кодинг для юристів. Legal coding. Да. Solidity? Я точно не Solidity. Що учи... Какой язык программирования нужен знать юристу? Взагалі багато треба знати мов програмування, тому що одним Solidity ми не обмежимось. Да? Ну, Solidity, він, на мою думку, десь рік-два і відійде в небуття. А які треба знати? Треба дивитись по ринку, орієнтуватись. Ми не можемо там вивчити одну мову через рік, вона стане неактуальною. Дати такої відповіді. Мені просто цікаво зі сторони юристів, як це виглядить. Тобто, як цей слон спереді, ззаді, знизу. Так, камон, якщо ти хочеш вижити в цьому світі, юрист, да, тобі рано чи пізно прийдеться розуміти, що таке смарт-контракт і як його написати. Більше скажу, що зараз взагалі є хороша ініціатива зробити статут типовий,
для товариств з обмеженою відповідальністю таким, що може автоматично зчитуватись машиною, обладнанням. Його прийняли текст, але не реалізували зчитування машини. Какие тренды происходят в контексте инвесторов и инвестиционных инвесторов в частности? SEC, как он одобряет там угу. и так далее? Про SEC. В Штатах буквально в травні в Сенаті з'явився новий проект, який врегульовує власне інвестування і врегульовує криптовалюти. Він з'явився як противага позиції SEC. І там навіть в описі цього законопроекту зазначено, що його подають з ціллю зробити використання тих переваг, які надає блокчейн, легальними на території Сполучених Штатів. Тобто там в законопроекті суть зводиться до того, що, чуваки, utility token – це не security, ліцензувати його не треба. І якщо цей законопроект пройде, то в нас з'явиться нова ера інвесторів-хам'яків, які будуть вкидувати там крипта. От. Інституційні інвестори зараз використовують механізм CTO, тому що вони отримують гарантії в вигляді частки в компанії. Да? В них є інвестиційний ризик, коли ти оцінюєш, варто тобі вкластись туди чи не варто вкластись, але в них немає вже того ризику, який був в хайпову еру ICO, що ти, типу, вкладаєшся, в принципі, в нормальну технологію, но хто там за тою технологією, непонятно. От. У мене така ситуація була навіть як в юриста. Я спілкуюсь з одною людиною в процесі запуску ICO, а потім в кінці виявляється, що це, типу, фейковий чувак, за ним ховається інший чувак. Але що дивно, що на цього фейкового чувака оформлено три компанії. В Штатах і дві в Гонконгу. Камон. Зараз з ними суджусь в МКАСі. Да. А що стосується регуляції криптобірж, яка тенденція зараз відбувається? По ним, по їм іменно. Ліцензування криптобірж. То есть я к тому, что все, что происходит в криптобиржах, любые вот эти ценовые манипуляции, это все, что было в стоковом рынке изначально. Да. И до сих пор никак я не вижу никаких попыток прекратить вот это безобразие. И их и немає. Плюс додає те, що біржі не турбуються про безпеку. У нас є випадки, коли біржі просто падали. Да, то есть и со стороны никаких юрисдикций нет никаких вообще потугов в эту сторону. Тільки ліцензування, тобто ліцензування діяльності по типу IPO, все. Більше якихось нових інструментів убезпечення бірж на даний момент немає і не пропонується. Грустненько как-то. Спасибо. Да. Игорь, у тебя был опыт или ты сталкивался с какими-то проектами, где реализовывались смарт-контракты с участием escrow? И если был, то что, из какой юрисдикции были эти escrow и в каком они были статусе? Они были просто какие-то криптоактивисты с escrow-нодой или с каким-то государственным подтверждением? Это были Штаты. Технология связана с медициной. Вони використовували державне забезпечення escrow в Штатах. Если говорить о системе голосования, основанной на блокчейне, и, скажем, взять техническую реализацию, которая использует хеширование, скажем, паспортных данных для создания хэша уникального идентификатора, какие в первую очередь будут законодательные ограничения для реализации такого проекта? Перше, що завжди з'явиться в процесі прийняття законопроекту, це підтвердження того факту, що ця людина, саме ця, конкретно існує і вона проголосувала. Саме вона. Що це не умовно там якийсь родич, сусід і так далі, який використав там
телефон тої людини і дані тої людини. Тобто найскладніше буде підтвердити оригінальність виборця. Не спасе. Ну, я громадянин, електронний громадянин Естонії. Я використовую ID-карту. Ну, я свідомо просто дав дані своєму партнеру для того, щоб він менеджер там компанію в Естонії. Да? І він з моєї ID-карти менеджить цю компанію. Тобто я про це знаю, але я особисто це не роблю. Відповідно, в голосуванні, да, є ID-карта. Мій партнер знає там дані карти, використав її, вставив в адаптер, проголосував від мого імені. Окей, я поміняю, а потім знову поміняємо. Ну, воно не є ідеальним, і воно буде зупинятись, тому що в нас хочуть зробити все одразу в плані голосування ідеальним, працюючим. Да. Раз, Ігорю, дякуємо. Дякуємо.